медпрацівники мали отримати Анину згоду на кесарів розтин. Тут вони додумалися вводити інформацію через Google перекладач. Хірургічного крісла на каталку вона нарешті почала розбирати слова медпрацівників. Жінка почула, що до інтерна, який, як виявилося, робив її кесарів розтин, звернулися. Наступного разу ріж одним рухом, а не кількома. Анна вже уявила, як у неї замість одного шва декілька. Але коли на виписці зняли пластир, то шов був один, основний. І від нього кілька тоненьких надрізів, їх навіть не шили. Як я розумію, зараз їх уже навіть не видно, але 3 дні у пологовому я думала, що мене спотворив інтерн. Коли після операції Анні принесли Ілью і матір спробувала його погодувати, у палату зайшов лікар, приблизно за 50. У присутності інших працівників чоловік звернувся до неї російською з акцентом, що...